Всіх вітаю на своєму каналі Ілона Ілка. Сьогодні я вам покажу окреме відео вже з готовими роботами, які я виконувала на замовлення в цьому році, в 23-му році. Хтось пізнає вже свою гольничку, хто ще очікує, тому що дорога далека. І я кажу про замовлення, які я отримувала із-за кордону. Дуже вам вдячна усім, хто звертається до мене з таким проханням зробити гольничку, зробити якийсь аксесуар, який вам буде допомагати у нашому улюбленому рукоділлі або пошитті. Хтось і виконує, самі виконують на замовлення і роблять, шиють, не тільки вишивають і роблять іграшки. У мене такі були замовниці, дівчата, хто зараз бачить, великий вам привіт. Різні були замовниці і також чоловіки. Мені дуже приємно, що ви звертаєтесь зі своїми якимись ідеями, зі своїм баченням, як би ви хотіли побачити ту чи іншу роботу. Всі роботи я виконую з великим бажанням, задоволенням, любов'ю, натхненням, бо я сама в цьому процесі повністю занурююсь, і мені дуже приємно, що також я отримую замовлення, які йдуть на подарунок близькій людині. Частіше всього я останнім часом такі замовлення отримую, коли донечка робить подарунок своїй матусі на день народження, і навпаки, коли матуся замовляє для донечки, коли подружка замовляє для своєї рукодільної подружки. Ну, це взагалі, дівчата, це такі емоції. Знаєте, і кожен раз я хвилююсь, щоб все сподобалось, щоб все підійшло, тому що смаки, воно є таке, знаєте, смаки. Ми всі різні, і всі бачення в нас різне. По-іншому ми сприймаємо те, що бачимо, любимо. І це насправді дуже класно. Тому що світ різнокольоровий, і нас усіх об'єднує одне – це любов до рукоділля, любов до вишивки, до шиття, до творчості, які ми робимо своїми руками. Дякую вам усім, хто замовляє, звертається. І бажаю вам отримувати натхнення. І хай ті роботи, які у вас знаходяться, гольнички, аксесуари завжди приносять вам радість. Я вам дуже-дуже усім вдячна.